Тості очі. Ті жінки видно, що капельки роси під маскою, під окулярами. Вони на передовій у боротьбі з коронавірусом. Мова про медичних працівників, які, ризикуючи життям, протистоять невидимій загрозі. Ну, морально вона завжди потрібна. Матеріально в нас під контролем, але ви можете представити 200-250 костюмів, оцих, які одіваються, йде в кожен день. Десь біля тисячі масок, біля десь 200-250 бахіл і так далі. Це величезні розтрати, крім того, що ще й треба лікування. Аби показати нелегкі робочі будні лікарів та розповісти про специфіку роботи в умовах пандемії, у Рівному презентували фотовиставку. Кожна картина – це чиєсь людське життя, це чиясь людська доля, це чиясь людська, а зокрема медична самопожертва в користь наших рівнян. Автор 40 світлин Олександр Харват. Фотограф цілий день провів у лікарні. Згадує, робота як ніколи була важкою. Довелося одягати усе екіпірування. Окуляри, ці захисна маска, капюшон, двоє перчаток, все це одіто, фотоапарат заклеєний скотчем, плівкою, лише об'єктив. І якраз це через цю плівку натискати на кнопочки, там зумувати певний момент. Фотовиставка – це лише перший етап соціального проєкту «За межою COVID-19». Побачити світлини можна у виставковій залі міського будинку культури до 18 грудня. Ліляна Лапка, Олег Степанюк, телеканал ITV.